Наважиться чи не наважиться? Наприкінці серпня російський диктатор планує відвідати Туреччину. Головна тема переговорів з президентом Ердоганом – відновлення зернової угоди. Чи наважиться Путін полетіти в Анкару? Запитаємо у народних експертів. Я, чесно кажучи, не знаю. І мені, чесно кажучи, байдуже, чи він поїде до того Ердогана чи ні. Я взагалі про нього стараюсь не думати. Я думаю, не поїде. Чому? Ну, потому что, ну, если его арестуют, кто поедет? Ну, если меня будут арестовывать, я поеду куда-то? Нет. Думаю, ні. Чому? Побоится. Не поїде, бо він втекло і, ну, це було видно ще з початку війни, що він не виїзний і нікуди він не дінеться зі своєї країни. Моя думка, що він не поїде. Я теж так вважаю. Що він боїться цього? Путін не наважиться, тому що йому це не потрібно. Йому не потрібні ніякі зміни, які потрібні нашій країні. Навіщо йому ця зустріч? Він не думає змінювати свою думку, йому це не треба. Я думаю, що наважиться, так як Турція не підтримує Римський статут і його не заарештують. Ердоган робить все в користь Турції. Я думаю, що не поїде. Путін до Ердогана? Ну, а чому проблема? Захоче, поїде. Я думаю, що може наважитися. Хоча він буде дуже довго думати, мабуть, і буде приймати рішення не один раз. Він боїться. Мені кажеться, боїться і не поїде. Ні. Чому? Інакше він туди би не поїхав. Ну, він же не зовсім дурний, да? Не знаю, ці скользкі країни. Я не знаю. Наверное, ні. Чому? Обґрунтуйте. Ну, тому що вони всі продажні. Вот и все, мой ответ. Не сдаст, конечно. Не сдаст. Чему так думаете? Они же друзья старые. Я думаю, навряд ли это будет. Бо Эрдоган такая, він, как правильно высказать эту думку, він по-своему підтримує і нашу сторону, і їхню сторону. Тобто він намагається залишитись десь посередині. От тому впевненість в тому, що він здасть його навряд чи. А я думаю, що здасть. Ну, колись це ж повинно закінчитися. Думаю, що ні. Він не здасть. Йому це не потрібно. Йому все рівно. Ердогану все рівно. Йому, аби був укріплений його авторитарний режим в Турції. Ні, не наважиться. Тому що йому вигідно отримати звідти бонуси у виді газу чи топлива. Ну, якщо Ердоган зовсім з ума зійде, то може попитатися. Але сумніваюся, що це вийде.